про свої дії. Тобто, чому МРНК? Що значить ця буковка М? Це memory, пам'ять. Тобто, якщо ця вакцина попадає в наш організм, вона навчає наші клітини виробляти антитіла на спайковий білок. AstraZeneca – це векторна вакцина. Вона працює таким чином. На аденовірус, який дуже гарно розпізнається нашим організмом, бо ми з ним дуже часто стикаємося, це посадили S-подібний білок шифром від коронавіруса, і як вектор цей аденовірус попадає в наш організм. Дуже гарно наш організм розпізнає аденовірус і заодно розпізнає цей шиф коронавіруса і виробляє антитіла. Коронавак – це інактивована вакцина китайського виробництва. Ця вакцина діє на всі 4 білка, які знаходяться в коронавірусі. Вона просто вбита. Тобто вона зроблена по достатньо давнім технологіям. І зараз ми такими вакцинами, по цим технологіям вакцинуємо дітей. Це ІПВ – інактивована поліомієлітна вакцина. По такому ж самому принципу зроблений і коронавак. Але Pfizer і Moderna – це однакові вакцини. Дозволено навіть замінювати їх. Вони взаємозамінюють. Тобто першу дозу зробили Pfizer, другу Moderna. Або навпаки. Так що мені можна зробити Moderna? Чому ми і міністерство не надало такої великої реклами Moderna? Це пов'язано з тим, що це одноразова допомога Сполучених Штатів Америки. Це один раз ця вакцина до нас не тільки, і тільки буде вона ще другий раз на другу дозу, і більше Сполучені Штати Америки нам її не нададуть. Тому її